9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У 10 областях України буде запроваджено воєнний стан. За відповідне рішення проголосували 276 народних депутатів. Напередодні ввечері вони розглянули відповідний указ президента з новими правками. Їх глава держави зачитав у Верховній Раді під стенограму. Петро Порошенко змінив тривалість воєнного стану з 60 днів на 30. Окрім того, запропонував запровадити цей особливий правовий режим лише в окремих областях України, які мають спільні кордони з Росією та Придністров'ям, а також виходи до Чорного і Азовського морів. Це Харківська, Чернігівська, Сумська, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська та Вінницька області. Як зазначено у пояснювальній записці до документа, воєнний стан запроваджують із 14-ї години 26 листопада 2018 року терміном на 30 діб до 14-ї години 26 грудня. На своєму засіданні депутати також ухвалили постанову про призначення чергових президентських виборів. Вони відбудуться 31 березня 2019-го. Сьогодні у так званому київському рейс-суді Сімферополя обиратимуть запобіжний захід українським морякам, яких захопили у Керченській протоці два дні тому. Про це у Фейсбуці написала уповноважена з прав людини Людмила Денисова. Зараз у полоні 23 моряки, їх звинувачують у порушенні кордонів. ФСБ вже оприлюднила відео допиту українців. У штабі ВМС України заявили, що військові свідчили під тиском. Українська сторона наполягає, її моряки під час інциденту діяли законно, згідно з нормами міжнародного морського права і чинних договорів. Нагадаю, в неділю у Керченській протоці російські прикордонники відкрили вогонь по українських суднах, коли ті прямували з Одеси до Маріуполя. Було захоплено 3 кораблі, 6 військових поранено. Події у Керченській протоці прокоментував президент США Дональд Трамп. Він сказав, цитую, «нам не подобається те, що відбувається». Сподіваюся, невдовзі ситуація нормалізується. За словами очільника Білого дому, європейські союзники та США вже працюють над роз'язанням проблеми. Натомість в американському держдепі Петра Порошенка і Путіна закликали до прямих переговорів. Про це йдеться у заяві держсекретаря Майка Помпео на сайті департаменту. Помпео також закликав Росію звільнити українських моряків і захоплені кораблі. Рада безпеки ООН напередодні скликала екстрене засідання через загострення ситуації в Азовському морі. Збиралися двічі. Спочатку на прохання Росії, утім члени Радбезу не підтримали пропозицію РФ говорити про порушення її державних кордонів. Зрештою, інцидент у Керченській протоці розглянули під час засідання, скликаного на вимогу України. Що обговорювали усі деталі в сюжеті? В ООН дуже багато залежить від процедурних хитрощів, і Росія спробувала ними скористатися. Напередодні першою звернулася до Китаю, країни, яка нині головує у Радбезі, з проханням скликати засідання, начебто через порушення кордонів Російської Федерації. Але представники країн вести обговорення в такому форматі відмовилися. 4 за, 7 проти. Порядок денний не приймається. Після перерви почали нове засідання, на яке запросили і посла України, щоб позицію Києва було озвучено з перших вуст. Тон засіданню задавала представник США Нікі Гейлі, заявивши, що перед своїм виступом говорила і з держсекретарем Помпео, і з президентом Трампом. Тому її слова – не особиста думка, а позиція США. Це порушення міжнародного права, це злісне порушення, яке міжнародне співтовариство повинно засудити і в жодному разі не повинно приймати. Жорсткі оцінки пролунали і від посла Великої Британії. Росії хотілося б закріпити незаконну анексію Криму і захопити Азовське море, сподіваючись, що всі змиряться з цим. Але цього не буде. І від французів, які виступили від імені двох учасників Нормандської четвірки, і від свого, і від Німеччини. Закликаємо Росію терміново звільнити українських моряків. І висловлюємо нашу підтримку Україні. Позиція України, яку оприлюднив вітчизняний посол при ООН. Немає жодного російського кордону навколо Криму, адже це тимчасово окупована територія. І розмови про будь-яке порушення українськими військовими – маніпуляції. Більше того, про майбутній рейс вітчизняних військових суден Росію заздалегідь попередили. Єльченко закликав Об'єднані нації максимально підтримати запропоновану Україною резолюцію Генасамблеї щодо демілітаризації Криму і висловив побоювання, що ситуація погіршиться. У відповідності із оперативними даними, зараз є загроза подальшого вторгнення і захоплення Маріуполя і Бердянська. Саме тому було ухвалене рішення про запровадження воєнного стану. Ми вимагаємо від Росії терміново звільнити українських моряків та військові судна і просимо підтримки міжнародного співтовариства.
Формального рішення на засіданні не ухвалювали. Через право Росії накласти вето це практично неможливо. Уже потім представник РФ під час спілкування з пресою дав зрозуміти, заклики європейських дипломатів Москва ігноруватиме, а звільнення українських моряків, якого вимагали і Швеція, і Велика Британія, не буде. Я не знаю про жодних українських заручників. Може, у вас інша інформація? Троє моряків здійснили провокацію. Вони скоїли злочин згідно з законами Російської Федерації. Кожна країна має право судити тих, хто скоїв злочин. Такий у нас підхід. У відповідь представник України наголосив, що бачить лише один вихід із ситуації – посилення санкцій проти Росії. Можливо, навіть запровадження нових азовських, як доповнення до обмежень через анексію Криму та агресію на Донбасі. Ірина Іванова, Дмитро Амопченко. Новини телеканал «Інтер». На сході України зафіксовано 18 ворожих обстрілів. Окупанти били з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Застосовували і важкі 120-ті міномети. Двоє українських військових отримали легкі поранення, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. За даними розвідки, минулої доби знищено трьох бойовиків, ще трьох поранено. Сьогодні вночі ворожих атак не було. Напередодні на передовій побували наші кореспонденти. Їхній репортаж далі. Уже зранку над Авдіївською промзоною чути постріли і гуркіт вибухів. Коли ми тільки показуємося, по нам одразу починають працювати. Тобто ми не висовуємося зараз. Російські найманці не шукали приводів, щоб відкрити вогонь. За даними нашої розвідки, команду «Повна бойова готовність» бойовики на Ясинуватській роз'їзді отримали ще два дні тому. Батальйон «Востока». Працює, да, то готовий. А з чого? З три дня. Вух. І воги, і РПГ, і всього роботи. Атакувати позиції українських піхотинців ворог почав ще напередодні. Ворог вів вогонь. Гранатомети, ну і міни 82-го калібру, РПГ. Цілий день, вчора, майже до півночі. Ну і сьогодні зранку також. Пожвавлення у лавах противника помітили і бійці на крайніх спостережних постах. Від них до окупанта лічені десятки метрів. Більш інтенсивно вони провоцировали, щоб ми відповіли. РПГ запускали, трохи вони міник покидали, АГС в основному. Поки одні фланги вели вогонь, з інших бойовикам підвозили спецвантаж. Сьогодні вночі, наприклад, чули, що вантажні машини приїжджали, бортами стукали, щось розгружали. Можливо, боєприпаси чи що це може бути? Ну, неможливо, я думаю, все-таки боєприпаси. На першій лінії ворог не приховує, має і важку гусеничну техніку. Скоріше за все, це був танк, але він не працював. Мабуть, просто підтримується в готовності до виконання раптової задачі якоїсь. Ну, те, що там техніка працює, це гул чудно, було добре. Та піхотинці готові прийняти бій, тим більше, що за наказом мобілізовані всі військові частини, зупинено ротації. Ірина Баглан, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області, телеканал «Інтер». У Європарламенті показали фільм Сергія Лозниці «Майдан». У такий спосіб вшанували п'яту річницю Революції Гідності. На кінопоказ запросили і режисера стрічки. Сергій Лозниця розповів, як працював над своїм фільмом. Організувала захід депутатка від Німеччини Ребекка Гармс. Вона нагадала, Майдан розпочався саме через прагнення українців рухатися у бік Заходу, а не Сходу. Цей наратив Майдану був зіпсований зусиллями російської пропаганди бригадою російських тролів. Тому важливо нагадувати громадянам ЄС, що сталося і чому. Те саме стосується Голодомору. Мені зрозуміло, що сталося у 1932-33 роках через Сталіна і радянську владу. Але більшість громадян, особливо Західної Європи, поняття не мають про це. Четверо загиблих та понівечені автомобілі. На Черкащині під Христинівкою сталася масштабна ДТП. На трасі не розминулися дві фури. На великій швидкості вони зіткнулися лоб-лоб. Водій та пасажир однієї з вантажівок загинули на місці. Водій іншої помер уже в кареті швидкої. Через аварію на дорозі утворився величезний затор. Поки поліція і медики працювали на місці пригоди, у хвості колони сталася ще одна ДТП. Не зорієнтувавшись у густому тумані, водій легковика на швидкості влетів під ваговоз на узбіччя. Від серйозних травм чоловік помер за кермом. Цілодобову реєстрацію автівок на єврономерах обіцяють в МВС. У відомстві наголошують, що максимально спростять процедуру легалізації так званих євроблях. Тим часом на українському кордоні зростають авточерги. У зв'язку із загостренням ситуації нові правила розмитнення роз'яснили у Державній фіскальній службі. Більше розкаже Юлія Жешко.
Більшість автомобільних пунктів пропуску в західних областях досі заблоковані євробляхарами. На Львівщині та Волині з 8 КПП на кордоні з Польщею не працюють 5. На Закарпатті повністю заблокований українсько-словацький кордон. Потрапити до Угорщини можна через пункти Дзвінкове, Косино та Вилок. Немає проблеми з перетином кордону з Румунією у Чернівецькій області. У Ягодині, це Волинська область, за 2 кілометри від державного кордону траса перекрита. Мітингувальники вже не ходять по зебрі, а зробили барикаду з шин. Я їжджу на євробляхах, на польських номерах на протязі 5 років. Ні разу не порушувала закон. Ми тут стоїмо, щоб вернули нам наш транзит. Протестувальники не пускають навіть митників. Та поки ті мітингують, інші водії стоять у довжелезних чергах. Вони вдягають жовті жилети та просто розкидають шини. Протестувальники ж не відступають. Проїзну частину закидають палаючими шинами. Митники запевняють, попри протест, жодна машина на євро-номерах через цей пункт пропуску без застави, встановленої законом, в Україну не в'їхала. На Закарпатті на КПП «Тиса» євробляхарі зупинили машини за 100 метрів від кордону. Поліція за усім спостерігає. А от водії, які стоять у кілометрових заторах, обурені. Це треба було давно забрати ті машини звідси. Їздити на нормальних номерах українських, а не хто знає на яких. На Львівщині у пункті пропуску «Рава Руська» мітингувальники не пускають ані автобуси, ані машини спецслужб. Пояснюємо людям, які очікують на перетин кордону перед пунктами пропуску з української сторони, що вони можуть обрати суміжні пункти пропуску для перетину. А це пункт пропуску «Краківець». 3 автобуси з дітьми повертаються з танцювального фестивалю у Кракові. У черзі простояли кілька годин. Там були дуже різні ситуації, вплоть до викликання швидких, тому що там були люди, які потребували інсулін, там були люди, які потребували інші ліки. За яких умов євробляхарі можуть їздити на своїх машинах, в Києві розповіли представники ДФС. Є іще нововведення. Перетинати кордон водій може лише за умови сплати застави. Якщо власник машини прострочить термін перетину кордону, на нього чекає штраф – 170 тисяч гривень. Дані штрафи вони будуть виписуватись працівниками митниці, передаватися до суду, і вже на підставі рішення суду виконавча служба буде стягуватись такі штрафи. Однак і це іще не все. Контролювати, офіційно зареєстровано авто чи ні, мають поліцейські, які можуть зупиняти машину на євро-номерах та перевіряти документи у водіїв. Юлія Жешко, телеканал «Інтер». Шевченківський районний суд Києва розпочав розгляд доказів у справі Миколи Мартиненка. Напередодні заслухали аргументи прокурорів. За словами адвокатів екс-нардепа, представлені документи, загалом це 200 томів, не містять обґрунтованих доказів причетності політика до протиправних дій. Його невинуватість захист готовий підтверджувати документально. Сам Мартиненко заявив, що справу проти нього сфабрикували. І щоб довести це, 2015 року він відмовився від депутатського імунітету та склав мандат. Проти мене була інспірована справа в Швейцарії, яка 6-й рік досліджується і потихеньку вмирає, тому що складу злочину не знаходять. Я за те, щоб засідання були відкриті, хоч прокурор і надалі буде спекулювати всякими фактиками, в тому числі придуманими стосовно мене. Ми готові до цієї дискусії. Ми знаємо, що ми злочин не робили, складу злочину в цій справі немає, як немає відповідних доказів. Тому засідання будуть продовжуватися, будемо досліджувати докази, йти далі. У Нью-Йорку автівка наїхала на пішоходів. Одна людина загинула, 6 зазнали поранень. Інцидент стався біля супермаркету у кварталі Чайнатаун на Манхеттені. За кермом був 70-річний чоловік, поруч із ним жінка, ймовірно, дружина. За попередніми даними поліції, водій просто не впорався з керуванням. Тож версію теракту правоохоронці не розглядають. Роботи не завжди відбирають роботу у людей. Іноді вони працевлаштовують. В одній із токійських кав'ярень із 10 маленьких помічників працюють під керівництвом людей з інвалідністю. Докладніше про цей проект Ірина Іванова. Робот на службі – не дивина у Японії, але ця команда цифрових помічників – особлива. Маленькі офіціанти у токійському кафе приймають замовлення та роздають напої під керівництвом своїх операторів. Я буду апельсиновий сік. А мені кави, будь ласка. Отже, апельсиновий сік і кава, так?
Роботом керує Нозомі Мурата. Вона прикута до інвалідного візка. А колись працювала у сфері послуг і обожнювала спілкуватися з клієнтами. Тож тепер просто у захваті від своєї роботи. Нозомі щаслива знову допомагати людям, попри інвалідність. Це сталося завдяки проекту одного японського стартапу, створеного, щоб допомагати людям з обмеженими можливостями. Якщо люди із задоволенням керують роботами, якщо їм подобається працювати в кафе, тоді не можна цю роботу залишати на штучний інтелект. Оплата операторів – майже $9 на годину. Поки що в кав'ярні працевлаштовано 10 осіб з інвалідністю. Наразі проект на випробуванні. Ми ще тестуємо програму, тож не застраховані від безлічі помилок, але саме цього я і хочу. Нам потрібно дізнатися, як проект працює, а не лише миттєво досягти успіху. Випити кави з рук механічного офіціанта і поспілкуватися з оператором жителі Токіо можуть упродовж 2 тижнів. Повністю проект запустять у 2020 році. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Рідкісного кита високолобого пляшконоса штормом викинуло на берег Білого моря. Виявили морського ссавця жителі російського селища в Архангельській області. Загибла тварина завдовжки понад 9 метрів. Побачити високолобого пляшконоса у Білому морі – велика рідкість. Він мешкає на півночі Атлантичного океану до рівня полярних льодів. Харчується переважно кальмарами. Його занесено до Червоної книги. Перша леді США Меланія Трамп прикрасила Білий дім до Різдва. Святковий інтер'єр вона продемонструвала на відео у своєму твіттері. Цьогоріч президентська резиденція оздоблена у патріотичному стилі. В інтер'єрі переважають золотий, синій та червоний кольори. При цьому оформлення кожної окремої кімнати присвячене важливим датам і людям в історії США. В обідній залі традиційні різдвяні ласощі, імбірний будиночок. Він зображує національну алею, комплекс пам'яток і музеїв в історичному центрі Вашингтона. У грудні пройтися пишно оздобленими кімнатами зможуть і прості американці. У Білому домі діятиме режим відчинених дверей. Марса успішно дістався новий дослідницький зонд NASA InSight. До червоної планети він летів понад півроку. Космічний апарат сів на пласку рівнину поруч із марсіанським екватором. Його місія триватиме 728 днів. Зонд вимірюватиме сейсмічну активність планети і температуру поверхні, а також вивчатиме її будову. Щоправда, InSight не марсохід і рухатися він не зможе, тому його посадка і розташування були принципово важливими для вчених. Touchdown confirmed. Як розвиватимуться події, вже опівдні розкаже Ольга Торнер. Ну, у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.